Поблизу адмінбудівлі підприємства «Швидкісний трамвай» десятки машин. Людно і всередині. Декілька сот людей прийшли, щоб обговорити наболіле. На порядку денному – підвищення тарифів на проїзд у транспорті. Цель проведення регуляторної процедури заключається исключительно в том и сегодняшних общественных слушаний, чтобы во время проведения или вынесения проекта, регуляторного акта, по самому проекту или по тексту этого проекта вместе с дополнениями получить обоснованное предложение. Гранична межа підвищення 6 гривень, виняток 3 маршрути. На жаль, їх протяжність надвисока, як для міського маршруту. Це маршрути 244-й. Номер 302 і 361. Для них встановлюється граничний рівень на рівні 12 гривень. Активними учасниками слухань стали самі перевізники. Цілком очікувано вони виступають за підвищення тарифів на проїзд. Кажуть, рішення назріло. З таким тарифом ми просто виживаємо. А ми теж, у нас теж сім'ї, водителі працюють, діти, комунальні платежі. Ми отримали підвищення цін на практично всі товари народного потреблення. Продукти питання, комунальні услуги більше, ніж в 2 рази. Тобто ми на сьогоднішній день за цей період тариф свій не повищали. Я зрозумів, що він каже, що запчасти дорогі, все дороге, але мені більш детально хочеться зрозуміти, як зміниться послуга для громадян міста Кривого Рогу. Тема комфорту перевезень піднімалась неодноразово. Перевізники відповідають, ремонтувати старі маршрутки дорого, як і купувати новий транспорт. За останні 2 роки в експлуатацію нашим підприємствам було введено, к сожалению, менее 10% от общего количества. Причина этого является повышение в 2,5-3 раза стоимости нового подвижного состава. Має подорожчати проїзд у тролейбусах та трамваях. Тариф у найбільш бюджетних видах транспорту може зрости до 2,5 гривень. Свої зауваження та пропозиції криворіжцям пропонують залишати на сайті виконкому міськради або оформлювати письмово до 12 грудня. Олег Ендриксон, Артемій Мельник, програма «Місто».